Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Будете, якщо підпишетесь, будете знати більше, то будете бачити далі. Ну, а сьогодні вітаміни інформаційні для розумової діяльності. З нами поділиться колишній заступник міністра інформаційної політики, зараз експерт з питань інформаційних воєн Дмитро Золотухін. Пане Дмитре, вітаємо вас. Вітаю, дякую, що запросили. Власне, хотів з вами поговорити, бо ми переходимо в якусь нову, якусь таку цікаву і глобальну українську фазу, дуже багато викликів, і ніби такий дедлайн для цього – це перепризначення Путіним себе імператором всієї Русі. От після цього загалом інформаційне тло атак на світ і на Україну має змінитися, якщо так, то в якому керунку? Ну, логіка підказує про те, що вибори, так звані перепризначення президента Російської Федерації, вони розцінюються більше як певний рубікон для самих внутрішніх псевдоеліт Російської Федерації, співробітників Кремля або банди навколо путінської. І, звичайно, що з точки зору реальності не зміниться нічого, тому що весь арсенал і всі засоби, які вже можна було використати, вони вже використані і будуть продовжувати використовуватися. Але, наприклад, один з документів, який був оприлюднений нещодавно Центром спротиву та розвідувальною спільнотою волонтерської «Інформнапалм», який свідчить про те, що до Кремля доправлялися документи В'ячеславом Володіним і його посіпаками, там різними псевдонауковцями. І в цьому документі, зокрема, йдеться про те, що саме перепризначення Володимира Путіна на посаду президента Росії, воно може стати таким маяком підтвердження легітимації цієї позиції всередині Російської Федерації. І, відповідно, це підтвердження легітимації і перший період, там перший рік наступного строку президентського, наступної каденції, він розцінюється як такий, коли рейтинг Путіна і довіра серед росіян до нього буде найвищою. А це означає, що це створює можливості для подальшого закручування гайок як всередині країни, так і поза її. Ну і в принципі і для мобілізації також, та відкритої, не оцій хитрої. А от але наративи, скажімо так, міняються зараз. І загалом хто зараз в основному мультиплікує інформаційні атаки? Колись були ботоферми Пригожина і всяка інші такі структури, про які ми чимало дізналися. Пригожина уж ні. Його, здається, ботоферми невідомо куди розбіглися чи перейшли в чужі руки. Що вам відомо? Так, імперія Пригожина була роздерибанена його ж оточенням. Окремі чутки свідчать про те, що ковальчуки, найближчі до Володимира Путіна люди, вони частково взяли під контроль певні медійні активи, хоча вони перестали світитися в моніторингах і більше, ну, скажімо так, мережа телеграм-каналів, вона залишається такою трошки придушеною, пригніченою, тобто продовжують публікувати щось, але, в принципі, вже не мають такого резонансного поширення, яке використовувалося за рахунок цитування цих каналів в більш традиційних медіа в онлайні. Те ж саме стосується і про активи Пригожина і в Африці, і в Російській Федерації. І мені здається, що постійно треба наголошувати на тому факті, що основною зоною інтересів Кремля все ж таки є західні країни. І в західних країнах їм це достатньо добре вдається, тому що я вважаю, що треба відмовитись від прийняття цього процесу, використовуючи такі терміни, як пропаганда, дезінформація, це вже поза минулий період, якби поза минуле сторіччя. На даний момент ситуація, яка розгортається в західних країнах, вона набагато більш складніша. Ну, я часто приводжу цей приклад з Польщею. Уявіть тільки, що це треба було зробити для того, щоб використати внутрішній конфлікт, який відбувається в середовищі Європейського Союзу. Не один рік, в нього залучені не один десяток тисяч громадян Європейського Союзу, в тому числі фермери, там інші співробітники агропромисловості.
І цей конфлікт точиться між умовно наднаціональними органами влади, це Європейський Союз, відповідно, Брюссельський, Європарламент та Єврокомісія, та національними спільнотами, в тому числі польськими фермерами. І що треба було зробити, яким чином треба було докласти зусиль, щоб перенести цей конфлікт з межі між Брюсселем та Варшавою на кордон між Польщею та Україною? І суть в тому, що в цьому немає дезінформації. Це реальні проблеми, які стосуються дуже великого, багатьох шарів, якби, питання життя і всередині Європейського Союзу, і очікування України від вступу в Європейський Союз, і очікування європейських країн від України і Києва, і так далі, так далі. І саме цей приклад говорить про те, що наше класичне сприйняття розповсюдження дезінформації як певної брехні або недосказаності, воно більше просто не існує. А що тепер існує? Як ви це розцінюєте і називаєте? Ну, я використовую термін рефлексивний контроль або рефлексивне управління. Ми нещодавно провели декілька публічних дискусій стосовно цього. В Ютубі можна пошукати ці бесіди, які стосуються, власне, інструментів, які не мають очевидної такої негативної конотації, як слово пропаганда або як слово дезінформація. На превеликий жаль, з 2014 року сфера розуміння цих інформаційних впливів і маніпуляцій, вона була повністю окупована експертами медіасфери, які мають дуже опосередковане знання інструментарію спеціальних служб, розвідок, контррозвідок і так далі. На сьогоднішній день ця сфера, з якою можна успішно було боротися в 2014-2018 роках, наприклад, за допомогою факт-чекінгу, і це було досить позитивно, успішно, і розвивалася ця сфера, і критичне мислення, і так далі, то на сьогоднішній день, ну, фейки такі, як смерть короля Чарльза, звичайно, вони потрапляють, але, ну, їх тривалість їхнього життя в інформаційному просторі складає, як ми бачили по позавчорашньому процесу, вона складає десь 3-4 години. Через власне, через пару годин все. Так. Дуже давайте на прикладі, пане Дмитре, бо це від теорії, як то кажуть, до практики. Ще одна така лінія розлому може бути американські вибори. І на прикладі Трампа, може ви нам розкажете оце, як змінилося від фейків і діпфейків в напрямок роботи. Ми беремо для старту ту цифру, я її почерпнув в серіалі про холодну війну, документальний такий на Нетфліксі зараз є. І там теж і Кондоліза Райс, і інші учасники політичного бомонду аналізують вплив і втручання Росії на попередні вибори, тоді, коли до влади прийшов Трамп в перший раз. І вони кажуть, що досягнули за допомогою соцмереж, ботоферм і всього, досягнули результату тим, що від 120 до 160 мільйонів стали пожирачами ось цього продукту. Тобто, так чи інакше, це дуже великий суспільний зріс. Тут не можна говорити про якусь конкретну групу, чи соціальну, чи інтелектуальну. Як зараз? Зараз починає та сама кампанія. Росія далі грає, тільки якось інакше. От на цьому прикладі, може, нам поясніть цей апгрейд і зміну? На мій погляд, я б не перевищував ступінь впливу Російської Федерації на процеси всередині США, але вони успішно грають на тих процесах, які дійсно мають місце, і вони абсолютно реальні, ніякої фейковості чи дезінформаційності в цих процесах там немає. Треба почати з того, що виборці Дональда Трампа, ядерна частина людей, які за нього голосують, вони мають специфічне відношення до реальності. І ті люди, які кажуть, що треба боротися в Україні з дезінформацією, вони абсолютно спокійно відносяться до того, що в середовищі власне трампістів і в середовищі людей, які за нього голосують, люди, наприклад, вірували у друге пришестя Джона Фіцджеральда Кеннеді. Вони вірували в те, що був так званий піцца-гейт, коли в підвалі якоїсь піцерії Хіларі Клінтон та її прибічники, вибачте, гвалтували дітей. Вони вірували в те, що є якийсь QAnon. Тобто в Конгресі США відбувалося декілька слухань, пов'язаних з
проблемою конспірології в 2019 році. Я дивлюся ці слухання, і на повному серйозі конгресмени і конгресвумен Сполучених Штатів Америки запрошували експертів і казали, а що ж нам робити з конспірологічними теоріями, які таким чином дуже глибоко проникають в американське суспільство. Так вони знову на конспірології будуть грати зараз на цих виборах? Я не думаю, що будуть грати, але треба розуміти канву людей, які є споживачами основними цієї інформації. І якщо люди вірують в друге пришестя Джона Фіцджеральда Кеннеді, то коли їхній лідер Дональд Трамп каже, що я припиню війну за 24 години, і це буде зробити дуже просто, тому що якщо війна не припиниться, я перестану давати Зеленському зброю, а якщо Путін не припинить війну, то я почну давати Зеленському зброю. І вони нормально в це вірять. Треба просто, ну, відноситися з певною об'єктивністю і, ну, повага, може, неправильне слово, але з розумінням до тієї цільової аудиторії, на якій ґрунтуються ці всі наративи. І знову ж таки підкреслюю, це не брехня, це не дезінформація. Тобто це та позиція, яку радикально займає лідер трампійського крила Республіканської партії. І треба сказати, що та конфігурація, яка зараз є в Сполучених Штатах Америки, вона є сприятливою для тих людей, які не мають стопів і не мають жодних обмежень своїй діяльності в інформаційній сфері. Це, наприклад, Ілон Маск, який купив соціальну мережу Twitter з очевидною метою, я про це говорив з самого початку, ще коли перемовини з Twitter'ом йшли, для того, щоб використовувати цю платформу для надання медійної допомоги Дональду Трампу. Тобто це американський олігарх, який купив медіа згідно українських законів, завдячуючи секретарю РНБО пану Олексію Данілову. Ілон Маск в Україні, він би був в тому списку олігархів, які нам обіцяли так довго показати, і так і не показали. Тобто олігарх купив собі медіа і допомагає людині обратися. Дмитре, я от слухаю вас, власне, теж свої спостереження і дивлюся, що якщо російське так зване ліберальне суспільство – це, в принципі, двоємислія Орвела, то американське зараз виглядає таким чином, що фільм «Don't look up» – «Не дивіться вгору» мав би називатися документальним фільмом, а не художнім. От, ну, це ви маєте на увазі, коли говорите про такі конспірологічні наративи, які абсолютно на повному серйозі досягають рівню Конгресу? Ну, це ми їх називаємо конспірологічними, а люди це в повній мірі вірять. Як люди в Російській Федерації вірують в те, що в Україні живуть фашисти і страшні бандерівці, так само люди в США вірять в те, що Трамп прийде, порядок наведе і за 24 години припинить війну, і давати Україні зброю не потрібно, і все буде нормально. І питання в тому, що Російській Федерації залишається тільки підтримувати цю роботу якби в живому стані для того, щоб, ну, очевидно, що весь світ чекає, коли в Сполучених Штатах пройдуть президентські вибори. Є інформація про те, що у Дональда Трампа вже є тіньовий кабінет, який працює зараз над підготовкою трансферу влади в 2025 році. І за тими публікаціями, які я бачив, головна його мета – це зробити так, щоб у Дональда Трампа більше не було перепон, які він зустрів у 2017 році. Я нагадаю, тоді з'явився такий цікавий термін «Deep State», який має турецьке коріння, «Деврін Девлет», він в турецькій мові називається. Це люди, які працювали в Білому домі, коли туди прийшов Дональд Трамп. І ті люди, які вважали, що він веде державу в неправильному напрямку, вони почали робити різкі рухи на підставі власної доброчесності, якоїсь власної політичної думки, для того, щоб не дозволяти йому робити різких рухів. Зараз я вважаю, що він знає, що ця проблема в нього настане, і він намагається завчасно її вирішити. Тому, коли буде так званий перехідний транзитний період в Білому домі, буде змінена максимальна кількість його співробітників, починаючи від верхніх ешелонів менеджменту до нижніх. І, власне, ці люди мають своє бачення, і це бачення корелюється в певній мірі, може корелюватися з тим, яким чином бачать ці процеси в Російській Федерації. А це, на в першу чергу, певна частина ізоляціонізму Сполучених Штатів Америки, непідтримка євроатлантичної спільноти НАТО в якихось процесах, тобто те, що
Зараз ну, Трамп це якраз Дональд. Озвучує, так, власне, от в останні крайні дні він це і робить. А якщо повернутися до, ну, зрозуміло, як це працювало в Совку і як це працює в Росії. Новий механізм, от ви щойно описали, як це працює в Штатах. І тут Трамп добирається до української практики. В нас теж, коли мінялася влада, зразу пробують поміняти всіх, не говорячи термінами Deep State, але просто зачистити поле і ми наш, ми новий мір построїмо. Але от, наприклад, коли дивишся на невідкритих таких агентів впливу або про розповсюджувачів російських наративів, то виникає окремий такий випадок. Я його називаю казус папи. І пояснити його тим, що він з Латинської Америки, де Че Гевари доганяють Троцького і моляться на портрет Карла Маркса, якось дуже спрощено. В чому казус папи римського? Я, чесно кажучи, не великий знавець процесів, які відбуваються в католицькій церкві. Але мені здається, що та етична конструкція, яка існує і має пріоритет в світовій спільноті, яка більше має лівий ухил, вона має абсолютно інакші, ніж нам здавалося б логічним, наративи, і ось сама конструкція побудована абсолютно інакше. Тобто, що відчувають українці? Українці відчувають позицію жертви. Жертва вимагає справедливості стосовно свого аб'юзера. Для того, щоб звершити справедливість над аб'юзером, потрібно застосувати насильство, інструменти примусу. Що ж стосується ліволіберального такого ухилу, який побутує в світі, і це казус папи, він же стосується не тільки католицької церкви, він стосується, наприклад, кінопремії «Оскар». Я вважаю, що ці речі пов'язані, тому що кінопремію «Оскар» найкращий фільм в цьому році отримав фільм «Опенгеймер». Чудовий фільм, абсолютно геніальний Крістофера Нолана. Але «Опенгеймер» також заснований на тому, що ось була людина, яка вважала, що комунізм – це не є зло, і тому комунізм треба просто прийняти як одну з таких проблем світу і течій, і треба з ним спілкуватися, тому що якщо не давати йому ядерну зброю, то тоді США, які будуть ексклюзивно володіти ядерною зброєю, ця влада може, власне, негативно вплинути на розвиток всього людства. І люди, які мислили такими категоріями, вони казали: слухайте, ну да, комунізм – це якби Російська імперія і якби Росія, і Радянський Союз – це не дуже добре. Але ж ідеї комунізму, вони ж якби для всього людства, вони ж якби про рівність, і треба ж якби на ідеологічній підставі цим миритися. І, власне, і оцей казус папи, і казус Опенгеймера, вони говорять про те, що етична конструкція цих людей, які підтримують такі погляди, вона полягає в тому, що треба припинити насильство. І тут у нас виникає дуже серйозна ціннісна контрадикція. З точки зору українців, треба застосувати насильство стосовно аб'юзера для того, щоб відновити справедливість. З точки зору етичної конструкції ліволіберального ухилу, треба припинити насильство. Це означає, що ніякої справедливості, ні на яку справедливість ми розраховувати не можемо. А вищою цінністю буде припинення насильства і недозволення йому продовжувати. Ну і звідси якраз оцей білий прапор і спроби виправдати заднім числом, що мав на увазі Папа Римський. Тут зрозуміло. Є дві, в нас небагато часу, але є дві речі, які не можу не запитати саме у вас, пане Дмитре, бо ви цим займаєтеся, ви доповіді навіть ці давали, людям пояснюєте, які би мали ухвалювати державницькі рішення, наскільки важливим є цей інструмент. Інструментарії, я про open source intelligence, тобто то, що називається OSINT. Так? Ми бачили це ще на початках доповідей, коли CIA, тобто ЦРУ і інші, пояснювали, як вони круто збережуть гроші платників податків просто в сотні мільйонів, але будуть діставати результат значно краще, ніж всі шпійони, мережа, наружка, прослушка і так далі. В цьому випадку, наскільки в теперішньому світі, в якому ось так міняється зараз, в тому числі інформаційна війна, наскільки цей інструмент нам може допомогти, чи він є кращий інструментом, ну, скажімо так, мирного часу?
Вже пройшло десь півтора року з того, як пройшли слухання в Конгресі, які, власне, свої звіти представляла директорка Офісу національної розвідки США Авріл Хейнс і разом з Білом Бернсом, керівником ЦРУ. І тоді обговорювалося питання про створення окремої агенції всередині Сполучених Штатів, яка діяльність якої буде все абсолютно повністю присвячена тільки осінту. Тобто в них є вже 18 агенцій, а взагалі розвідувальна спільнота складається з більше ніж 30 інституцій. І от вони хочуть ще одну, тому що вони вважають, що осінта – це дуже важливо. Я можу сказати, що в рамках того проєкту, який веде громадська організація, яку я очолюю, за останні 4 місяці кількість запитів від різних точок сектору національної безпеки і оборони зросла втричі. Тобто щотижня до мене звертаються люди з різних абсолютно підрозділів і різних напрямків стосовно того, що потрібно цей інструментарій використовувати. В мене була ілюзія про те, що можна звернутися до інституцій і запропонувати їм подивитися, яким чином можна вже зараз формувати процедури всередині державного апарату, які б включали це в своїх документах. Це не тільки військова справа, не тільки сфера нацбезпеки і оборони. Це, коли я працював в Міністерстві інформаційної політики, ми багато спілкувалися з Міністерством освіти для того, щоб думати, яким чином включити в освітній процес навчання тому, яким чином гуглити. Тобто, що треба зробити, якщо ти отримав інформацію про те, що помер Чарльз III? Ну, загуглити. Ну, що тут проблема яка? Зайди в Google або в якийсь інший пошуковик, набери, помер Чарльз III чи не помер. І там, ну, на превеликий жаль, можна потрапити на інші українські медіа, але якщо зайти на сайт королівської сім'ї британської, то там все буде написано. На превеликий жаль, на інституційному рівні за останні 2 роки повномасштабного вторгнення, які я займаюся спробами це інституційно впровадити, жодного фідбеку отримати не вдалося. Що навіть РНБО, Міністерство оборони, тобто ті, які би мали би, навіть не виходили з ідеєю, щоб осінь підрозділ був частиною нацбезпеки? Не було навіть такого слова? Ну, там постійно якби йдуть про це розмови. Тобто, наприклад, той самий департамент інформаційної безпеки в секретаріаті РНБО, він завзято працює з фондами CRDF Global, і тренінги, і вебінари проводяться для якихось, ну, співробітників. Але як структура, поки що вони не бачать, так? Ну, скажімо так, мій досвід показує, що якщо це не робити на інституційному рівні, це і залишиться такою ж кустарщиною. Тому що, наприклад, якщо взяти сферу воєнних злочинів, то для того, щоб здійснювати, генеральний прокурор сказав, що у нас 120 тисяч проваджень. Жодна людина і жодна інституція, жодна країна в світі не може розслідувати 120 тисяч злочинів, якщо цей процес не автоматизувати. А для того, щоб інституційно впроваджувати це треба змінювати кримінально-процесуальний кодекс і так далі. Тому, ну, я продовжую працювати з так званим middle management, тобто управлінцями, які очолюють підрозділи в різних відомствах, в тому числі сектори національної безпеки і оборони. На превеликий жаль, далі воно в інституційні процеси зараз не перевертається. Пане Дмитре, поставимо тут 3 крапки. Бо дуже цікаво буде продовження розмови. От сьогодні вам хочемо сказати велике спасибі за розмову і за важливі моменти, і про те, як світ довкола нас змінюється. Ну і найважливіше правило, народне прислів'я «Google тобі в допомогу» має бути на озброєнні в кожного. Дмитро Золотухін, колишній заступник міністра інформаційної політики України, був разом з нами. Підписуйтесь на FM Галичина Аналітика, і до нових зустрічей.